вітаю. Час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина. І спершу коротко про головне. У Луцьку перекрили проспект Волі. Що там зараз роблять? Пашу Мерседеса залишили під арештом. Гори, дорога у Торчині. Чому на ділянці державної траси? Аварія за аварією. Передусім про атаку на Київ вдень. Росіяни випустили 11 ракет типу «Іскандер-М» та «Іскандер-К» з північного напрямку. Усі знищені силами протиповітряної оборони. На ранковий удар Росії відреагував начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, окупанти про це дуже скоро пошкодують. Всі як знаходились, так і знаходяться на своїх робочих місцях і продовжують виконувати свою роботу. Ну а всі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать. Тим часом на Липанському напрямку наші захисники вполювали ворожий склад. Дрони прикордонників вгледіли, що окупанти вирішили свої боєприпаси переховувати у лісі. Та дарма, адже аеророзвідка спрацювала на відмінно, не схибила також артилерія ЗСУ. Тож ворожого складу більше немає. Втім, ворог не припиняє крити вогнем мирні населені пункти. Сьогодні росіяни скинули авіабомби на заправку у Турицьку. Загинув 28-річний працівник. Крім того, отримали поранення 8 цивільних. Ще одна бомба впала на адмінбудівлю. Від вибуху постраждав місцевий мешканець. Також пошкоджені приміщення банку, навчальний заклад та автотранспорт. З десяток прильотів зафіксували на Херсонщині. Через влучання ворожих снарядів пошкоджені приватний будинок та господарчі споруди. На жаль, є загиблий у селищі Козацьке. У власному будинку загинув 61-річний чоловік. У липні міг відзначити 35-річчя. 26 травня 2023 року, захищаючи Україну, загинув уродженець села Старий Мосир Голубської громади Дмитро Софронов. 8 липня йому мало виповнитись 35. Висловлюємо найщиріші співчуття близьким та родині загиблого. Розділяємо з ними біль утрати. Паша Мерседес щомісяць перебуватиме під домашнім арештом. Митрополиту Української православної церкви Московського патріархату, колишньому намістнику Києво-Печерської лаври Павлу Лебідю продовжили запобіжний захід до 1 липня, повідомляє Суспільне. Увесь цей час він мусить цілодобово перебувати у стінах будинку і лише в електронному браслеті. Нагадаю, 1 квітня митрополита УПЦ МП затримали правоохоронці. Служба безпеки України знайшла докази, які свідчать про те, що він розпалював релігійну ворожнечу, виправдовував і заперечував збройну агресію Росії проти України. Аварії тут одна за одною. Лише цьогоріч у Турчині сталися 4 ДТП з жертвами та потерпілими. Всі на дорозі державного значення, що пролягає через громаду. Рівненький асфальт та відсутність світлофорів і камер, які фіксували перевищення швидкості, сприяють частим автопригодам. Втім, як з'ясувалося, не лише водії, а й пішоходи грішать. Переходять дорогу там, де не треба. Що у Турчинській громаді кажуть про горе-ділянку та як збирають вирішувати проблему. Дивіться далі. Щоб перейти дорогу на вулиці Незалежності у Торчині, слід пильно дивитися в обидва боки. Керманичі машин тут не лише неохоче зупиняються, а й часто добряче перевищують швидкість. Це й стало однією з головних причин аварій, що трапляються на цьому відрізку. Ну тут, звісно, треба було б якось чи поліцейську покласти, чи щось, ну хоча б, щоб трошечки вони звертали увагу, щоб хоч чуть-чуть зупинялися, бо через те, що ви самі ж бачите.
тут десь так, от ви зараз пройдіть через пішохідний перехід, чи хто навіть чуть призупиниться, ніхто. У квітні автівка збила 12-річну дівчинку, вона переходила дорогу у невстановленому місці. У березні водійка «Шкоди» вирішила обігнати мотоцикліста, що повертав ліворуч та збила його на смерть. У січні під колеса легковика потрапила 6-річна дівчинка, що переходила дорогу разом зі своєю сестрою, також не на пішохідному переході. Дитину госпіталізували з важкими травмами. Подібних випадків на Турчинській трасі було чимало, тож місцеві кажуть, тут конче необхідні обмежувачі швидкості. Один чоловік ішов, і такою я сама свідком була, що я переходжу, він йде, стоїть на половині оцього пішохідного переходу, їде машина, і він показує йому, що дивися вперед, я на пішохідному переході, він його минув і поїхав далі. Окрім проблемного пішохідного переходу, є й інше складне місце, де його немає. Ділянка, де мешканці частенько порушують перехрестя головної дороги та повороту сусіднє село Веселе. Людина десь, може, несвідомо і переходить в будь-якому місці. Але там був пішохідний перехід, але чомусь його заретушували, не знаю. Але я вважаю, що тут є всі можливості встановити тут звичайний, нормальний світлофор. Це значно зменшить кількість аварій. От тільки справа в тім, що колишній нерегульований пішохідний перехід був розміщений незаконно на перехресті. Після капітального ремонту автодороги його перемістили за метрів 100. Попри це люди й далі продовжують переходити дорогу у забороненому місці. Людям так зручно, і безпека їх не хвилює. Я при всій повазі, це не прості питання, але ніхто там не облаштує перехід. Він заборонений, є норми ДБ, розумієте? І його там прямо не буде, як би кому зручно не було. Ще одна велика проблема – водії, які не дотримуються швидкісного режиму. У населеному пункті це має бути 50 км на годину, але ситуація з Торчинською дорогою – це далеко не так. Ми вже виділили кошти на відеокамери. Відеокамери, які будуть на цій дорозі розташовані, як мінімум на першому етапі це буде дві відеокамери, з однієї, з другої сторони, що десь там змогу, по крайній мірі, після якогось факту десь щось фіксувати. Встановити камери фотофіксації самотужки, аби штрафувати водіїв за перевищення швидкості, у громаді не мають права. Адже ця дорога має статус державної, і її власником є служба автомобільних доріг Волині. Без їхнього дозволу будь-які роботи заборонені. Цікаво й те, що за висновком спеціалістів, ділянка не є аварійно небезпечною. Даний аналіз проводиться там з розрахунку 3 років, береться виборка. І взагалі на минулих роках там реально там не було такої аварійності. Цей рік показав, що потрібно якісь додаткові заходи вживати. Нині мигаючий світлофор вже працює цілодобово, а не як раніше, лише у темну пору доби. За словами Ігоря Кравчука, камери фотофіксації там поки що розмістити неможливо. А от повноцінний світлофор цілком так. Тільки для цього потрібен висновок експертів та проєкт. Наразі Торчинська громада вже знайшла спеціалістів, які проаналізують ділянку та запропонують вирішення проблеми. Там може бути світлофор, можливо ще якісь речі, можливо два світлофори, я не знаю. Да? От вони запропонують варіант. В цьому проєкті будуть певні речі, які потім треба буде зреалізувати. Зараз важко передбачити, яка це буде сума, але я точно впевнений, що це буде кілька мільйонів гривень. Це може бути і 3, і 5, і 10 мільйонів гривень. Таких грошей у Торчинській громаді, певнить, голова немає. Тож поки проєкт у роботі, шукатимуть додаткові кошти. А місцевих жителів закликають бути обережними на дорозі та не нехтувати своїм життям, переходити дорогу у визначених місцях. Марія Вавренюк, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Від сьогодні проспект Волі у Луцьку перекритий. Наразі неможливо проїхати від Київського майдану до вулиці Шопена. На центральному проспекті міста продовжують капітальний ремонт. На даний момент проводяться роботи по облаштуванню. Тобто підрядник має вкладати верхній шар асфальту, і перед цими роботами він зараз готує, піднімає на необхідну висоту люки грядових колодязів, а також решітки зливової каналізації. От і паралельно також підрядник працює там опори, які йдуть в мережі контактної лінії тролейбусної. Вони зараз обесточені на даний момент. Тут проводяться роботи по їх фарбуванню.
Маршрутки та тролейбуси рухатимуться вулицею Глушець. Об'їзд приватного транспорту вулицями Глушець та Купарника. Точних термінів завершення робіт немає, але, як нам повідомили у міській раді, триватимуть вони не менше тижня. А тим часом не всі водії у Луцьку знають про те, що проспект Волі перекритий. Деякі доїжджають до блоків, а далі змушені розвертатися і їхати в зворотньому напрямку. Інші ж вважають себе розумнішими і замість проїжджої частини їдуть по тротуару. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Самі плетемо і вас запрошуємо. Кличуть на допомогу плести кікімори. Застукали зі шприцом у торговому центрі. Чоловік коловся просто в туалеті. Під час ракетної атаки в одному з укриттів зіграли весілля. Застукали зі шприцом у туалеті. У Луцьку чоловік вживав наркотики в торговому центрі. Поліцейські отримали повідомлення, що в вбиральні одного з торгувальних центрів Луцька молодик у стані наркотичного сп'яніння. До того ж, у нього з собою наркотики. За вказаною адресою патрульні справді виявили чоловіка з використаним шприцом. Також у нього під час поверхневої перевірки знайшли 54 таблетки та ємкість із невідомою білою речовиною. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Плетіння за графіком, маскувальні сітки та індивідуальні захисні костюми кікімори виготовляють атомники РАЕС перших днів повномасштабного вторгнення. Нині військові потребують таких речей, адже там, де йдуть бої, без них не обійтися. Вдале маскування допомагає зберегти як техніку, так і життя солдатів. Доки наші захисники зі зброєю у руках боронять Україну, у нас, тих, хто в тилу, свої бойові завдання. Одне з них – це плетіння маскувальних сіток. Долучився до цієї справи колектив управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС. Робота абсолютно не складна, тому що ми розуміємо, для чого вона потрібна. Змінилося наше життя, змінився наш уклад, але не змінилися ми, не змінилась наша сутність, наш патріотизм. Перемога не дається нам легко. І сподіваюсь, ці сітки допоможуть нашим захисникам, бережуть їхнє життя. На Рівненській АЕС запровадили графік, відповідно до якого кожен підрозділ долучається до їх плетіння. Кожен з нас на своєму місці має робити те, що може робити для наближення нашої перемоги. І такі речі – це зовсім невеликий наш вклад в наближення перемоги. Тому обов'язково ми маємо долучатися. Ми таким чином намагаємось також посприяти, наблизити перемогу, допомогти нашим воїнам, аби вони під таким захистом вибороли перемогу. Маскувальна сітка для наших воїнів – як оберіг. Вони допомагають заховати світ очей ворога. Сітки роблять для техніки, для окопів, укріплень, бліндажів. Валентина Леонідівна показала техніку і клітинка за клітинкою. Поступово ми в'яжемо такий чудовий узор. Це така колективна робота, тому кожен, я думаю, хтось починає, наступний продовжує, тому виходить досить, напевно, майстерно. З початку повномасштабного вторгнення працівники Рівненської АЕС виготовили і передали захисникам майже 250 маскувальних сіток різного розміру, розповідає організаторка плетіння пані Валентина. Взимку ми в'язали білі сітки, зараз ми в'яжемо піксельні сітки. Хлопці просять і просять, дзвінків дуже багато. Маскувальні сітки життєво важливі на фронті. І потреба в них буде, доки триватиме війна. Весняний період, багато роботи на дачах і менше приходять в'язати. Тому прохання, будь ласка, приходьте чи в ПТУ, чи в парку, будемо в'язати сітки, тому що велика потреба. Одна маскувальна сітка – це десятки врятованих життів.
Волинські патрульні супроводили авто з дитиною, яка потребувала допомоги. На одному з блокпостів до правоохоронців звернувся стурбований водій і повідомив, що його син впав з велосипеда та сильно травмувався. Дитину потрібно було терміново доправити до лікарні. Поліцейські передали інформацію колегам, і ті зустріли сім'ю на в'їзді в Луцьк та організували супровід до медичного закладу. Вже за лічені хвилини хлопчика передали в руки медиків. Зичимо йому швидкого одужання. Нові труби, відремонтовані мережі та обладнання. На підприємстві «Ковальтепло» кипить робота. Попереду літо, а комунальники готуються до нового опалювального сезону. Більше про те, що ремонтують у тепловому господарстві міста залізничників, дивіться у наступному сюжеті. Коваль готується до нового опалювального сезону. У місті розпочали планові ремонти на котельнях. Приводять до ладу теплові мережі та обладнання. Проводимо ремонт запірної арматури, ремонт газового обладнання, ремонт електросилового обладнання, гідравлічне випробування теплових мереж, гідравлічне випробування котлів. Ну і відповідно, зрозуміло, поточні ремонти самих котелень, самих будівель, приміщень котелень. Тобто двері, вікна, покрівлі, огорожа, де це необхідно. На час ремонту роботу котелень призупиняють. Наразі це об'єкти на вулицях Гетьмана Скоропадського 14, Володимирський 122, Драгоманова 22 та Володимира Кияна 49. Тож мешканці 15 багатоквартирних будинків тимчасово залишились без гарячої води. На сьогоднішній день нас вже 100% підготовлені три котельні з 21 робочої котельні. Проведено гідравлічне випробування 11 кілометрів із 40. Тих, які на балансі підприємства перебувають. Цьогоріч планують і капітальні ремонти. Зокрема, замінити 1,5 кілометра теплових мереж. Робитимуть це на 7 ділянках. На 3 із них – у центральній частині міста та на 2 ділянках мікрорайону Сільмаш ремонт вже завершили. Крім того, підприємство продовжує забезпечувати котельні твердопаливними котлами. Торік майже 50% теплової енергії було вироблено з альтернативних видів палива. До слова, при перебоях з електропостачанням котельні працювали і на газових котлах. Наразі 13 котелень вже переведено на альтернативні види палива. Цього літа переобладнають ще 5. Станом на сьогодні підприємство завершує створення запасу твердого палива на майбутній опалювальний сезон. Цієї зими практично всі газові котли відпрацювали і працюють надалі. Тобто підприємство може працювати як на газу в тих котельнях, так і на твердому паливі, в залежності від того, що буде на той момент у нас. Минулого року підприємство зіткнулося з новими викликами, тому у «Ковальтепло» підготувалися до можливих знеструмлень у майбутньому. Одного моменту всі котельні відключилися як від електропостачання, так і від холодного водопостачання централізовано. Підприємство справилось, дякуємо нашим працівникам, вони справилися. Жодної аварійної нештатної ситуації в результаті цього не виникнуло. Саме тому на всіх котельнях влаштували свої свердловини, які можуть забезпечити їх холодною водою. Також у кожній є дизель-генератори, які у будь-яку мить можуть подати електроживлення. Дуже гарне в нас ще встановлено таке обладнання, як когенераційна установка, яка забезпечує дві найбільші котельні міста власною електроенергією. І під час власне цих обстрілів і відключень два великі спальні райони міста, практично майже половина міста залишалася з постійним теплопостачанням без перебоїв, без збоїв. Усі підготовчі роботи до опалювального сезону «Ковальтепло» планує завершити до 1 жовтня. До слова, передбачили на це мінімум 10 мільйонів гривень. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, Олег Гаврищук, 12 канал. І на завершення, кажуть, для кохання немає меж. І це вочевидь так, адже попри тривоги і небезпеки ракетних ударів, українці продовжують жити, одружуватися та народжувати дітей. Сьогодні під час вже 16-ї за місяць варварської атаки на Київ в одному зі столичних укриттів зіграли весілля. Сім'єю стали парамедикиня Дарина і захисник українського неба Олександр. Бажаємо щастя молодим і подружнього життя без тривог. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!